Для того, щоб їм скористуватися, достатньо додати 30 мл води на саму губку з гелем, спінити і все, і можна митися. В бліндажі можна помитися. Використовують хлопці і дівчата, є польові бані приїздять. Замість гелю для душу беруть губку, мочать і так само миються. Це фільтруючий матеріал для промислової вентиляції. Він не подразнює шкіру. Це основа. Так, оце у нас виходить 4 губки. Наносимо гель. Як діти в мене кажуть, мама малює. Коли пішли дуже великі запити на душі, десь рік тому, я почала шукати, як їх зробити самі. Почала шукати наших місцевих українок, дівчат, які вже розібралися, протестували. Знайшла, вони поділилися зі мною відео. Я зрозуміла, що це воно. Після цього почала тестувати гелі, тому що не кожен гель підходить. Коли є можливість, скористався, помився. У мене в складі до них йдуть губка з гелем і серветка. Хлопці воду додають самі на вже безпосередньо перед використанням. Тепер жмакаємо. Просто жмакаємо. Жмакаємо, жмакаємо, жмакаємо. Порядка 100-200 одиниць я фасую за день. Ще коли воно там було, там 500 штук на місяць, це було, ну, приємлемо для нашого бюджету сімейного. А коли воно вже стало переходити за тисячі, то вже тяжко. На початку, ну, як саме на них, десь в мене уходило 2,5 тисячі. На самому-самому початку. Зараз це 7. А буває 7 на тиждень. Я, наприклад, вважаю, що повинні всі цивільні допомагати. Що наш обов'язок не тільки вижити, а й допомогти нашим хлопцям, дівчатам. Ми тил.